10 ранку у холі обласної ради збираються депутати. За кілька хвилин має розпочатися позачергове пленарне засідання. Мають розглянути цільові програми та бюджет області на наступний рік. Поки не прийняті програми, бюджет вже не можна в тому вигляді, як він без програм, ми ж його не можемо виносити. Нагадаємо, затвердити цільові обласні програми намагалися на позачерговій сесії минулої середи. Однак засідання не відбулося, бо 30 депутатів, представників меншості, його проігнорували. Партія «Європейська солідарність», опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина», «За майбутнє» та «Наш край» бойкотували засідання, бо вважають першу установчу сесію нелегітимною. На ній більшість без депутатів меншості обрала керівництво облради та голів 9 з 10 комісій. На нашу думку, нашої політичної сили, установча сесія була проведена не в законний спосіб. Є спірні питання, тому поки вони не будуть вирішені, ми не будемо приймати в цьому участі. Сьогодні до 10-ї зареєструвалися 32 депутати. На одного менше, аніж потрібно для кворуму. Усі зареєстровані – знов представники більшості. Наша фракція прийшла в повному складі, але, на жаль, без однієї людини, яка лежить під киснем в обласній лікарні через COVID-19. Всі інші фракції коаліції – це «Рідний дім» і «Слуги народу» прийшли теж в повному складі. Я дуже сильно надіюся, що все ж таки буде кворум, що все ж таки пройде сесія. За 15 хвилин 11-та і запізненням у 45 хвилин голова облради Олена Дмитренко оголошує – сесії не буде. Я думала, що, можливо, хтось із депутатів все-таки доїде, виконає свій громадський обов'язок. Не доїхали і не виконали. Сесія правомочною не являється на сьогодні. Присутній у залі, але не зареєстрований депутат від опозиційної платформи «За життя» Ігор Базелінський каже, його політична сила повернеться до сесійної зали, коли, цитуємо, коаліція покаже свою спроможність та затвердить цільові програми. Жоден з наших депутатів не включений ні в одну з комісій. Ми не приймали участі в засіданнях, не приймали участі в підготовці цих рішень, за що ми маємо голосувати. За бюджет, я вам відповідально заявляю, ми будемо голосувати. Коли? На наступне голосування після голосування за програми. Це маніпуляція, чиста маніпуляція. Олена Дмитренко каже, пропозиції щодо кандидатів приймали від усіх фракцій. Опозиційні партії їх просто не подали. Наступна сесія скликатиметься вже у новому році, а це означає, що 2021 рік бюджетні установи області зустрінуть без затвердженого кошторису. Ми після нового року будемо працювати на 1/12 бюджету. Є така практика, нічого в цьому страшного немає, катастрофічного. Політичний оглядач Олександр Рись каже, політична криза в обласній раді має кілька причин. Серед них мінімальна, а отже хитка більшість коаліції, принциповість опозиції у вирішенні кадрових питань, а також вплив голови облдержадміністрації Анни Коваленко. Анна Коваленко має безпосередній вплив на процеси в облраді, але офіційно, звичайно, вона каже, що вона готова там всіх мирити, тому що їй з одного боку потрібен бюджет, але не потрібна от така рада, яка відповідно не контролюється нею і, відповідно, там контролюється Владислава Матрошенко. Сама Анна Коваленко, яка через хворобу була відсутня на засіданні, ситуацію назвала відверто ненормальною і вчергове закликала депутатів до діалогу. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Я закликаю депутатів Чернігівської обласної ради до конструктивної комунікації. Зі свого боку, готова виступити модератором процесу перемовин між усіма депутатськими групами. Думаю, після нового року вона спаде, політична криза. Це якби передбачувано все. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.